Слово Боже, ми робимо, ми розбираємо, проповідуємо, сповіщаємо для того, щоб нам жилося краще, для того, щоб ми були натхненні, для того, щоб у нас ми могли долати всі перешкоди і навіть у такі важкі часи. Давайте помолимося. Отець Небесний, ми дякуємо тобі за сьогоднішній день, дякуємо тобі за Слово Боже, дякуємо тобі за те, що ти залишив нам його таким різноманітним, і що ти дав нам Духа Святого, який буде пояснювати нам це. Ми просимо тебе, щоб сьогоднішнє наші роздуми сьогоднішні над Словом Божим принесли багато плодів, щоб ми бачили благодать, щоб ми ще більше були впевнені в тобі, і щоб ми принесли багато плоду. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Псалом 24, або у синодальній Біблії, багато хто з вас її використовує, Псалом 23. В одному з перекладів написано «на перший день тижня». Тобто сьогодні перший день тижня – це неділя. У всьому світі тиждень починається з неділі. Чому? Тому що все закінчилося в суботу, Ісус помер, Він лежав, а в перший день Він воскрес. Тобто сьогодні. І тому навіть недаремно у російській мові неділя, коли ми пишемо, що нічого не робимо, це називається воскресіння, тобто день, коли Христос воскрес. І так, Псалом Давида. Господня земля і все, що на ній, вселенна і мешканці її, бо заклав він її на морях і на річках її встановив. Хто зійде на гору Господню? І хто буде стояти на місці святому його? У кого чисті руки та щире серце? І хто не нахиляв на марноту своєї душі? І хто не присягав на обману, нехай носить він благословення від Господа, а праведність від Бога – спасіння свого. Таке покоління усіх, хто шукає його, хто прагне обличчя твого, Боже Якові. Піднесіть верхи свої, брами, і будьте відчинені, входи відчинені, і війде цар слави. Хто ж той цар слави? Господь сильний і могутній, Господь, що потужний в бою. Піднесіте верхи свої брами, і піднесіте входи відвічні, і війде цар слави. Хто ж він, той цар слави? Господь Саваот, він цар слави. Амінь. Я думаю, що для того, щоб краще зрозуміти, про що саме Давид тут говорить, нам треба звернутися до дуже старої історії. Історія навіть, яка і для Давида була стара. Ця історія у нас знаходиться у другій книзі пророка Самуїла, або у синодальній Біблії у другій книзі царств, у 6 главі, у 12 вірші. Історія полягала у тому, що Ізраїль дуже нерозважливо вирішив перемогти своїх ворогів, філістимлян. І він думав, що якщо він візьме із храму ковчег Божий, піде із ним і буде кричати «Господь з нами, Господь з нами», вони обов'язково переможуть. Але сталося не так, як гадалося, і виявилося, що філістимляни були сильніші. І Господь не допоміг їм у цьому бою. Вони бігли, це було ганебно, але найганебніше те, що ковчег Бога забрали філістимляни. І для них це була не просто поразка, для них це взагалі був позор, безчестя. Тому що їх Бог попав до їх ворогів. А вороги потім з цим ковчегом не знали, що робити, носилися, як кажуть, з писаною торбою. Спочатку поставили його в храм, але він там довго не міг стояти, тому що всі боги падали перед цим ковчегом. Потім в одне місце перенесли, в друге, а Бог карав і одне місце, і друге, і з'являлися в них якісь нарости, вони вмирали, і нарешті до філістимлян дійшло, що вони неправильно вчинили з ковчегом Бога, неправильно вчинили з Богом Ізраїля. І тому вони взяли цей ковчег, дали туди дарунки, які вони розуміли, поставили на колесницю, на таку підводу, запрягли туди корову, яка щойно народила теля,
і хотіла повертатись до тіля, але вона якимось дивним чином потягла той ковчег до Ізраїля. І коли вона притягла той ковчег, там були теж, ви можете почитати у першій і другій книзі Самуїла всі ці історії, що там написано, але коли вони там були, нарешті цей ковчег залишився на полі одного з ізраїльтян. І виявилося, що присутність цього ковчега, ну, просто благословила цього ізраїльтяна. Ну, я не знаю, там став багатий, у нього все виходило. І Давид, цар Ізраїля, послухав про це і подумав, я хочу цей ковчег до себе. І ось ми читаємо. І донесено цареві Давидові, говорячи, Господь Бог благословив дім Оведа Едома та все, що його, ради ковчегу Божого. І пішов Давид і виніс Божого ковчега з дому Оведа Едома до Давидового міста з радістю. І сталося, коли ті, хто ніс Господнього ковчега, ступали 6 кроків, то він приносив у жертву вола та відгодовану штуку худоби. А Давид танцював перед Господнім лицем зо всієї сили. І Давид був оперезаний у льняний ефод, і Давид та весь Ізраїлів дім несли Господнього ковчега з окриками та сурмами, сурмінням сурми. І я думаю, що коли ми оцей уривок прочитали і зрозуміли, що відбувалося, то нам краще можна буде зрозуміти слова, написано, які написав Давид у своєму псалмі. Зараз переходимо назад до псалму і вже будемо його читати. Псалом нагадує 24 і 23 у Синодальній Біблії. І так, уявляємо собі Давида, який у льняному ефоді стрибає, як може, танцює перед Господнім ковчегом, тому що він радіє. До нього йде величезне благословіння. Тут великі шафари, ці сурми, які гудуть, і всім зрозуміло, що йде щось величне. І кожні 6 кроків приносять жертву, і потім її спалюють. І цей запах, це все, що відбувається навколо, просто спричинює. І тоді, я думаю, варто було б заспівати пісню. Господня земля, і все, що на ній, і вселенна, і мешканці її, бо заклав він її на морях, і на річках її встановив. Хто зійде на гору Господню? Тобто, людина, коли розуміє, що все, що у нього в житті є, може бути інакшим. Ну, наприклад, ти дивишся на свій дім і думаєш, що ну щось в мене не виходить. Ну якийсь бідненький в мене дім, немає там ні грошей, ні якогось успіху. Все, що я не роблю, якось не виходить. А от у сусіда усе дуже добре. І Давид, мабуть, теж був в такій ситуації. Він думав, ну щось в мене так іде, там нормально, але ж я почув, що там, де Господній ковчег, там просто щастя. І він подумав, якщо я занесу до себе в дім, тоді і в мене буде щастя. І чому він так робить? Тому що він розуміє, що уся земля належить Господу. І все, що на ній, і вселенна, і мешканці, всі люди належать, всі обставини, все, що відбувається в цьому світі, все належить Господу. І Господу тільки потрібно управити так порядок того, як розвиваються речі в цьому житті, і тобі просто понесе благословіння. І Давид, звісно, хоче, щоб у його домі було благословіння. Ви хочете, щоб у вашому домі було благословіння? Я хочу. Я хочу, щоб мої діти були успішні. Я хочу, щоб в мене було затишно вдома. Я хочу, щоб те, що я роблю, мало успіх. І ми теж. І ми розуміємо, що це може бути, якщо Господь Всемогутній, той, хто сидить на небі, той, хто керує всім світом, він змінить моє життя. Така, я колись у своєму житті переживав оце відчуття того, що ти один. Я думаю, багато з нас, хто теж відчуває, що він один. Можливо, не зараз, можливо, не в цей момент, коли все добре, більш-менш непогано, але були такі відчуття, коли один. Я добре пам'ятаю, як я закінчував університет, і в мене раптом зникла мета для життя. 5 років я намагався його закінчити.
5 років я робив курсові роботи, ходив на іспити, вивчав якісь закони, науки, ходив, складав. Якщо щось не виходило, переробляв. І 5 років я був присвячений цій меті. Я був начебто в обоймі. Але раптом університет закінчився. І він настільки закінчився швидко, що я навіть не міг уявити. Ось ми пішли, здали диплом, нам сказали оцінку, і ми вийшли на вулицю. І якось я подивився на всіх своїх людей, які були поруч, і вони всі були не раді. Чому? Тому що це був якраз той час, коли змінився лад. Ми вступали до університету, коли ще була одна країна, а потім була інша країна. Наша спеціальність, коли ми вступали, була дуже важлива для країни, а коли ми вийшли з університету, наша спеціальність була неважлива. І я почав шукати, куди ж, в яку обойму попасти, що робити, як бути важливим. І нічого не знаходив. І мене просто гнітило це відчуття, що я ніхто, що 5 років я працював, і це нікому не потрібно. Мені хотілося тоді спитати у когось, а кому я потрібен? І я думаю, що багато хто буває таке і до Господа каже, Господи, ну ось я живу вже там 15, 20, 40, 50 років, 60. А навіщо я взагалі в цьому світі? Навіщо я потрібен? І оці слова «Господня земля і все, що наповнює її», і всі люди, які живуть у цьому житті, це частина відповіді, навіщо потрібні. Ви Господні. Він хоче робити якісь певні речі через вас. Він дав вам саме той талант, саме ті обставини, саме той досвід, який йому потрібен для того, щоб зробити якісь речі в своєму житті. І перше зцілення від цієї самотності, від цього почуття, що ти нікому не потрібен, полягає у тому, що ти починаєш думати, що це не мій світ, це не світ мого президента, це не світ моїх керівників, начальників, це Господній світ, а я у цьому світі маю своє місце і всі мешканці його. І він, окрім того, що він керує цим світом, він ще й могутній. Ми уявляємо собі море, якого боялися усі ізраїльтяни. Вони боялися, що воно зальє їх, або вони можуть там потонути, або ще щось може відбутися. І раптом на цьому морі, яке для них вважалося сильнішою силою, яка тільки може бути, він встановлює свій дім і на річках, які шумлять, і на морях. Тобто він сильніший за всі стихії цього світу. Ми згадуємо минулу проповідь, коли Влад нам казав про Ісуса, який спокійно спав у лодці, коли у човні, коли вони плили і коли була велика буря. Його спитали, чого ти спиш? А він дійсно спав, бо він розумів, що він керує у тому числі і водами. І ось цей Бог, який має план, має зацікавленість в тобі особисто, в мені, в кожному з нас, він ще має силу так направити наше життя, щоб це було корисно для нього. Виникає запитання, а як зробити так, щоб не тільки я знав, що Бог такий великий, десь він благословляє якихось людей, він благословляв Давида, чи він благословляв оцього чоловіка, який прийняв ковчег Божий до себе, а й мене. І Псалом показує людину, яка спочатку думає про величезного Бога, а потім, як усі ми, починає думати про себе. І воно задає собі, і ця людина задає собі риторичне запитання. Хто зійде на гору Господню? Хто буде стояти на місці святому Його? Це запитання. Ну хто ж може з цим Богом мати успіх? Хто з ним може щось зробити? Як зробити так, щоб його ковчег чи його благословіння прийшло в мою хату? І відповідь він сам собі віддає. Це Давид, який написав цього псалма, він дає відповідь, у кого чисті руки та щире серце. Тобто людина, яка не забруднилася ніякими кровожерливими справами, непідступна, яка не робила якихось планів, щоб убити іншу людину, бо Господь усіх людей любить, а не лише тебе. Який людина, яка і в серці навіть не мала таких якихось намірів злочинних, які б хотіли когось скривдити.
Він каже, що для того, щоб Бог тебе благословив, по-перше, треба мати і своє життя відповідне, і серце відповідне. Тобто недостатньо просто ззовні праведним бути, ще й потрібно і в серці бути чистим. І хто не нахиляв на марноту своєї душі. Тобто людина, яка живе не просто, знаєте, щоб будемо їсти, пити, завтра помремо. Не просто для того, щоб мати гроші. Не просто для того, щоб досягти успіху у цьому світі. Бо це марнота. Чому марнота? Бо колись нам усім потрібно вмерти. Як колись в анекдоті тому. Доктор, я помру, а він каже, а як же? Всі помруть. І якщо ми все життя своє направляємо на те, щоб тільки робити те, що потрібно для цього світу, то це марнота, бо воно з нами не піде в Царство Небесне. Тобто людина, яка жила для Божого, для Вишнього. Ісус дуже добре це казав. Він казав, якщо ви комусь дасте горнятко води холодної, коли в нього спека, тому що він Христов, або заради Ісуса Христа, то то отримуйте свою нагороду. Або він казав, продавайте свої маєтки і купуйте собі багатство на небесах. Тобто служіть своїми матеріальними цінностями Божій справі і матимете нагороду на небесах. І це не марнота, тому що воно не в нас залишається навіть коли ми помираємо. Нехай носить він благословення від Господа, а праведність від Бога – спасіння свого. Коли ми думаємо про це, я не знаю, як у вас, але мене завжди трохи так стискає всередині. Бо я дуже добре розумію, що не завжди я був тою людиною, у якої були чисті руки і чисте серце. І не завжди був людиною, яка думала лише про Боже, лише шукала горнього і продавала весь свій маєток для того, щоб роздати бідним і мати багатство на небесах. І що б я не робив, скільки б я не ходив з Богом, оця підступна думка, наче цей хробачок, він тобі щось виїдає в серці і каже тобі, ти не достойний того, щоб бути на цій горі. Ти не достойний, щоб Бог благословив тебе у твоєму домі. І тут виникає запитання, Господи, ну, хто ж може взагалі, як і той, хто співає псалма, каже, хто ж може бути на твоїй горі? Я знаю, що це свята людина. Лише вона може бути на святій горі. Лише вона може розраховувати на благословіння. Якщо я би виклав все своє життя і почав на одну чашу терезів класти свої хороші вчинки, а на іншу погані, я боюся, принаймні мені так страшно подумати, що мої погані вчинки перехилили б цю чашу. І Господи, хто ж це? Хто може, щоб Бог дасть мені спасіння? І ви знаєте, у мене виникає лише одна думка, хто це може бути. Що на цій горі достойний серед нас усіх бути лише Ісус Христос. Якщо ми будемо читати кожне слово, яке написано в цьому псалмі, то ми і поставимо поруч Ісуса і скажемо, Ісус був такою людиною? Він був. І тому учням своїм в останній час він каже, я до Бога йду, я буду з ним. І просіть в ім'я моє. Тобто виявляється, що людині недостатньо просто робити подекуди хороші справи. Потрібно бути святим, таким, щоб Бог тебе чув. І він каже, я піду, а ви моліться в моє ім'я. Чому? Тому що вашого ім'я, ваших заслуг, ваших добрих справ недостатньо для того, щоб отримати благословіння Боже. Він може щось вам дати. Це не значить, що люди, які не вірять в Ісуса Христа, ніколи не отримують нічого доброго в цьому світі. Але це залишається тут. Але Ісус каже, просіть в ім'я моє, і я дам вам те, що ви просите. Тому що він достойний бути на горі Господній. Я хочу зараз прочитати із першого послання апостола Петра, 3 глави, 18 вірш. Бо й Христос один раз постраждав був за наші гріхи,
щоб привести нас до Бога, праведний за неправедний, хоч умертвлений тілом, але духом оживлений. Бачите, на це запитання риторичне автора псалму, апостол Петро дає відповідь. Ми можемо прийти до Бога. Ми можемо бути на Його горі. Ми можемо отримувати благословіння. Але повинен бути той, хто нас туди приведе. Ну, давайте повернемося до нашого псалму. Псалм 24 в Українській Біблії і 23 в Синодальній. Коли людина розуміє, що для того, щоб бути з Богом, потрібна святість, і ця святість може призвести до Бога, то далі ми читаємо про те, яким чином це може відбутися у нашому житті. Сьомий вірш. Піднесіте верхи свої брами і будьте відчинені, входи відчинені, і війде цар слави. Хто ж той цар слави? Господь сильний і могутній Господь, що потужний в бою. Піднесіте верхи свої брами і піднесіте входи відвічні, і війде цар слави. Хто ж він, той цар слави? Господь Саваот, він цар слави. Фактично, це два вірші, які кажуть майже одне й те ж саме. Там поетично автор звертається до величезних ворот міста і каже: відкрийтеся, дайте вільний прохід цьому Богу, і він війде. А хто війде? Господь воїнств, Господь Саваот. Тобто той, хто веде за собою величезні війська ангелів небесних, які можуть подолати будь-яких демонів, можуть подолати будь-які проблеми. Тобто той, хто має абсолютну силу і абсолютну владу над усією Вселенною, над всім Всесвітом. І коли Давид спочатку каже, який величезний Бог, який він сильний, як я хочу бути в його присутності, потім він починає, а хто ж може бути в його присутності? І він каже, той, хто справедливий, хто чесний, хто святий. І ми вже почитали з вами про те, що той, хто приймає Ісуса Христа як того, хто єднає людину з Богом, отримує це право прийти, отримує спасіння від Бога, отримує чистоту від Бога. І коли людина це розуміє, вона каже, та хай відчиняться мої ворота, нехай відчиняться мої двері, нехай відчиниться мій дім, нехай він зайде сюди, той Господь, який буде допомагати мені у всіх моїх справах. Ми хочемо цього, правда? Ми хочемо, щоб Господь зайшов в мій дім. І ви знаєте, Господь це дуже добре розуміє. І якщо ви ще не знаєте цей вірш, то ми зараз його прочитаємо, ви точно його будете пам'ятати завжди. Але я думаю, що всі його пам'ятають. Об'явлення або апокаліпсис, або откровення російською мовою. Третя глава, 20 вірш. Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Мені дуже подобається картина, яку хтось намалював давно, ще, мені здається, в Англії. І там стоїть Ісус, ви бачили цю картину, Ісус стоїть увечері у такому одязі, який він носив, такий красивий, стоїть біля двері, а двері такі, навколо них квіти, там щось росте, і він так стає і лагідно думає, от зараз постукає. Що цікаво, що на цій картині немає дверної ручки такої, якою можна відкрити ці двері. Тому що ці двері не відкриваються Богом, а вони відкриваються лише, коли людина штовхне ці двері, і він зайде. І він буде сидіти з ним, тобто вечеряти. А що може бути більш інтимне і більш таке об'єднуюче, як вечеря? От коли сидиш увечері у своєї мами або батька, або з дружиною, дітьми,
І вони напекли твої улюблені страви. Не знаю, хто там як. Для мене завжди картина родинного затишку – це коли мама напекла дерунів, нас називали картопляники, поставила сметану, насмажила цибулі, і ми сидимо разом і спілкуємося. І їмо вже тих дерунів вже стільки, скільки нам просто заманеться. І ми спілкуємося, нам весело, ми говоримо, ми щось згадуємо, ми щось говоримо і говоримо разом всі. І ти відчуваєш, що це затишок. Так от, приблизно таку картину малює і Іоанн Богослов у своєму, у своєму откровенні. Він каже, що якщо ти відкриєш свої двері, то він війде і буде сидіти з тобою. А що для цього потрібно? Потрібно величезне бажання, щоб твоїм життям керував Бог. Не світ, ні якісь блогери, чи якісь зірки, які знають багато про це життя і всім розповідають, як жити. Або якийсь президент, який вчора казав, що буде одне робити, а сьогодні робить зовсім інше. Або нова зірка, яка зійшла на політичному небосхилі нещодавно. І ми всі чуємо, класно. Ми хочемо, щоб війшов Бог. По-перше, треба величезне бажання. Бог каже, хочеш, щоб я був з тобою і вечеряв, ми з тобою спілкувалися, я був з тобою поруч. Відкрий серце. Апостол... І Давид каже те ж саме. Відчиніть брами! Хай війде до вас величезний, могутній Господь, цар. Нехай він благословляє вас. Нехай він буде. Відчиніть брами, підкоріться йому. Скажіть, Господи, ти керуєш моїм життям. Я тобі підкоряюся. Я хочу бути твоїм послідовником. Ти будеш моїм Господом, царем, спасителем. І все, що скажеш, робитиму. Тому що я вірю, що з тобою приходить благословіння. Отож, цей псалом написаний у одній з Біблії на перший день тижня. А чому б не читати цей псалом у перший день тижня? Чому б не починати свій тиждень у неділю з того, щоб читати його в голос сім'ї, призивати благословіння Боже і наповнювати серце розумінням, що Бог усе керує, усім керує, що Він через Ісуса Христа приймає тебе. І що ти наступний тиждень повинен відкрити для Нього, щоб Він керував твоїм життям. Амінь. Давайте помолимося. Я тоді скажу ще одне коротке слово. Господи, я дякую тобі за цей псалом. Я дякую тобі за те, що ти прийшов в наше життя. Я дякую тобі за те, що ти через Ісуса Христа даєш нам доступ до тієї гори, де живе Господь, щоб ми мали благословення. Ми просимо тебе, щоб ти війшов в наше життя, щоб ти сидів з нами поруч, щоб ми відчували твою любов і твою турботу щодня і сьогодні. Благослови нас в ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. А що ж треба робити? І я хочу вам сказати три речі, які будуть корисні. По-перше, дуже проста річ, але я хочу вам нагадати про це робити. Моліться, щоб ви мали успіх у своїх справах, у своїй родині і у всьому, що ви робите. Це найпростіше, нам здається. Ми робимо це, ми власне. Але ні, моліться від серця і думайте, якщо у вас є якась справа, станьте на коліна і скажіть, Господи, благослови цю справу. Якщо ми будемо це робити, ми будемо бачити більше благословення. По-друге, дуже уважно почитайте псалом і подивіться, що подобається Господу. Яке ставлення до людей йому подобається. І з ким він хоче сидіти і їсти цю вечерю. З людьми, які добрі, які не мають підступу, які люблять інших, і які допомагають йому і не живуть для цього світу. З цими людьми він хоче мати близькі стосунки і, звісно, цих людей благословлятиме. І третє, завжди пам'ятайте Ісуса Христа. Він прийшов в цей світ для того, щоб поєднати нас з Богом. Тож не забувайте, що Він поєднує нас з Богом, а не мої добрі справи. І завжди дякуйте Йому
і кажіть: Господи, благослови мене в ім'я Ісуса Христа. Ну і нарешті, якщо ви в це вірите, якщо це дійсно ваше переконання, подумайте, що люди, які поруч і які хочуть мати благословення від Бога, хочуть, щоб у них пішло щось інакше, не мають одної речі. Вони не мають стосунків з величним Богом через Ісуса Христа. Розкажіть їм, як мати ці стосунки і мати благословення. На останнє, я б хотів сказати, нехай Бог благословить, і не забувайте цей псалом. І хай вивчить його на пам'ять, можливо. Або просто читайте його у неділю перед важким робочим тижнем. Нехай Бог благословить. Амінь.